Вони ось-ось приїдуть, а батьки їх уже чекають. Ювілейна 5-та церемонія нагородження «Воїн року» відбулась по-особливому. Та й здобутків у спортсменів значно більше. Займається карате уже 7 років. Він двічі чемпіон України в своїй віковій категорії. Ну і дуже багато вже разів перемагав на інших змаганнях. Син Лесі Галайкевич займається карате вже 5 років. Так само за цей рік має багато перемог. Мама бачить у хлопчаку потенціал, а той хоче пов'язати своє життя зі спортом. Бачу по сині, що він теж стремиться до цього. Ми надіємося в подальшому зв'язати його життя і подальшу судьбу іменно спортом. І ось переможці приїхали, наче телезірки. Спортсмени приїжджали групами, кожен зі свого виду спорту. Таких єдиноборств було 11. Сьогодні у нас буде понад 100 номінантів, в тому числі, тобто це є спортсмени, дітки маленькі, юнаки, кадети, юніори, молодь, дорослі. І, як я перед цим говорив, найосновніший – один спортсмен, чи хлопець, чи дівчинка з виду спорту. І вони будуть відзначені такими чудовими кубками «Воїн року». Діана Жолобайло цьогоріч є номінантом у 3 номінаціях. Дівчина брала участь у чемпіонаті Європи. Пест Хеквондо ВТФ стала призеркою чемпіонату України і вже виступає у дорослій категорії. Вперше я стала кращою на цій церемонії серед дорослих. І взагалі за цей рік я вперше так добре виступила в цій віковій категорії. Тут вже все набагато серйозніше, ніж там в юніорах, кадетах, все раніше. Цього року я вперше стала володаркою кубку серед дорослих та стала другою на чемпіонаті України серед дорослих. Для Андрія Данищука цей рік також був особливим. Він став наймолодшим володарем чорного пояса з тхеквондо. Але більше він пишається своїми вихованцями. Цей рік був дуже успішним, тому що мої вихованці і вихованці мого батька, ми разом тренуємо в місті Івано-Франківську, здобували дуже високі результати, і завдяки цим результатам сьогодні ми фактично і тут присутні. Кожен присутній тут – це вже воїн року. Представники влади гідно відзначили це свято, адже це мотивує спортсменів на кращі досягнення. Для них організували цікаву шоу-програму, відзначили кожного, а ті, в свою чергу, пообіцяли досягати ще більших вершин. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».